Вітаю вас на каналі Наше ТВ. Сьогодні 1 березня 2024 року. Я знов на своїй ділянці. Хочу вам показати прививку вишні минулого року, яку я проводила весною. Ось, дивіться. Оце місце, де була прививка. Я привила дуже великим таким прищепкою, такою дуже великою. По теорії вона мала не прижитися, але на превелике диво прижилася. Дивіться, за рік як вона виросла. Це просто неймовірно. От я вам покажу. То є більше як метр. От дивіться, які пагони. От то дика вишня. А оце вже привитий сорт вишні. Ось дивіться, яка красота. Дивіться, який великий пагін. То прямо неймовірно. От хотіла вам це показати. Так що ми пережили зиму, по милості Божій, і продовжуємо роботи на ділянці. Ось проводимо огляд своїх ділянок. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім хорошої весни і мирного неба.